то... Не знаю, какая статья. Да, да. Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, що в Дніпрі відкрився волонтерський пункт по боротьбі з коронавірусом. У нас в гостях сьогодні волонтери цього волонтерського пункту Юлія Дмитрова, Максим Музика та Олександр Буйволюк. Доброго дня, шановні! Доброго дня! Розповідайте, що вас, що спонукало, я знаю, де ви знаходитесь, для кого ви працюєте і що ви робите? Хто почне? Макс, розкажи. Так, знаходимось ми в місті Дніпро, вулиця Староказацька, недалеко від вас, 58 номер на цокольному поверсі. Для кого ми працюємо, бо це головне, бо в нас головне наше завдання – це допомога лікарням та медикам. Тобто тим, хто не безпосередньо зараз на фронті боротьби з коронавірусом. Зараз, бо ми маємо розуміти, що це дійсно війна, і це дійсно не на один тиждень, не на два тижні, можливо, це не до кінця цього карантину, а можливо, це затягнеться і далі. Тобто ми маємо бути готові і маємо допомагати. Чому саме волонтери? Да? Там постійно нас питають, а чого влада цим не опікується? Ви знаєте, ми ці питання вже проходили в 2014 році. Ну, особисто я був волонтером такої організації, як «Народний тил». Ми допомагали теж на війні хлопцям. І ці питання завжди виникають. Для того, в кого є це питання, він може не допомагати. Да? Але ми розуміємо, що швидкість з тим, як іде епідемія, вона така, що ніхто не може цього перебачити. І ми маємо допомогти закрити ті моменти, де влада не завжди встигає. Бо бюджетний процес, бюджетні кошти – це трохи не те саме, що взяти з кишені гроші, щось купити, щось довести. Ще ми можемо зразу сказати, щоб не було ніяких там інсинуацій, що гроші ми безпосередньо на себе не збираємо. Ніяких карток ми не даємо. Безпосередньо просимо допомогти компаніям. Да? Тобто нам допомагають компанії «Біола», «Епіцентр», ті, що можуть об'єктивно зараз швидко дати якусь продукцію, яка необхідна для медиків. Тобто, потрібна і вода, потрібно і будівельні матеріали для того, щоб обладнати, підготувати лікарні. Це краще Олександр Буйволюк розповість. Ми це все збираємо консолідовано і передаємо вже безпосередньо на лікарні. Всі заявки, які ми отримаємо, вони узгоджені, показані міському відділу департаменту охорони здоров'я. Вони про це знають, це не щось ми там видумуємо, що нам там кудись комусь на дачу щось треба. Заявки, в мене по ходу виникають питання. Заявки від лікарень, правильно я розумію? Да? Від самих медиків вони до вас звертаються? Так. Я думаю, що про медиків якраз Олександр може розповісти, бо він безпосередньо очолює пункт на 21-й лікарні зараз. Зараз вже долучиться ще одна лікарня. Доброго дня. Так, дійсно, фактично ми об'єдналися з небайдужими, тими, хто за покликом серця і розумінням ситуації став знов-таки першим до боротьби з епідемією, з коронавірусом. Щодо допомоги і щодо там взаємодії з владою, там дійсно ми, співпрацюючи з медиками, тому що медицина це надзвичайно вузька направленість, власне кажучи, отримуємо від них саме те, де треба допомогти і чим допомогти. Власне кажучи, ми узгоджуємо це з департаментом охорони здоров'я, а потім вже в режимі швидкої допомоги намагаємось знайти, тому що насправді чому так сталося? Тому що всі роки до цього. Да, там будь-яка закупівля будь-яким державним органом мала дуже довгу процедуру. У нас зараз немає часу, фізично немає часу оголошувати тендери, тим паче, що зараз в зв'язку з епідемією тендерна процедура, скажімо так, зазнала серйозних змін. Але це треба знайти вже вчора і збудувати. Є просто банальні речі, які не встигає зробити там та чи інша організація, якої ще треба знайти. Це там збудувати плівкові бар'єри, да, там, тому що раніше їх ніхто не будував, з плівки, з рейок і так далі. Це там задути пін. Пройоми для того, щоб ізолювати ті чи інші приміщення, які раніше не планувалося ізолювати. Це навіть банально знайти людей, які не побояться, дійсно не побояться. Тому що кулі можна було не боятися, да, там в свій час на війні. Зараз там прийти щось зробити з усвідомленням того, що можливо, цілком можливо, ти ще можеш і принести додому щось.
Так, тому, ну, власне кажучи, ми ці моменти всі намагаємося врахувати, коли приходять люди там працювати, їх забезпечити максимальним захистом, ставити їх там до роботи, де немає захворівших, да, тобто де лікарня, наприклад, ще тільки буде вступати. Ну, наприклад, вчора в нас цілий день був присвячений роботі комісії з департаменту охорони здоров'я в 8 лікарні. 8 лікарня зараз звільнена повністю від всього для того, щоб там перебудувати її для розміщення хворих чи підозрюваних на хворобу на коронавірус. Так. І там, власне кажучи, є маса роботи, яку фізично треба комусь зробити. Да, тому насправді потреба в допомозі наразі зараз вона частіше або глибоко специфічна медицинська, і ми надаємо там, викладаємо на сайті нашого осередку, да, нашого ветеранської спільноти, що саме, або ну банально сантехнічна, електротехнічна, або просто фізична там руками. Багато людей погоджуються стати волонтерами і йти в лікарні, ну враховуючи, як ви вже сказали, да, таку загрозу там і отримати хворобу самому і принести додому. Ви розумієте, поняття багато, воно ж якби скільки, таке. Так, давайте. Да, тобто, ну, кожного дня до нас приходять люди, до нас заявляються на сторінці в Фейсбуці, заповняють анкету, що, чим, як вони можуть допомогти. Потім ми телефонуємо цим невідомим людям, тому що вони напоготові. Там, вчора мені треба було розвантажувати автомобіль з меблями, там, автомобіль з якимось приладом, який надав епіцентр, відповідно, дзвінок. Алло, доброго дня, там, пане Володимир, так, я можу. Окей, там дівчатка працювали, сказали, хто саме там заявився саме на фізичну допомогу. Да? Добре, все, прибути туди, то вас зустрінуть допомогти. Тобто, ну, от ось так воно працює. Ну, є ж в лікарнях забезпечують масками, перчатками. Ну, це я теж хотіла сказати. Перш за все, ну, я всім це доводжу до відома, перш за все, ми дбаємо про здоров'я тієї особи, того громадянина чи громадянки, яка прийшла надати допомогу. Ми аж ніяк не хочемо бути, скажімо так, якоюсь причиною чи якимось острахом, да, там розповсюдження. Тому мало того, дивіться, ми ж працюємо з лікарями, а хто, як не лікарі, розуміють і знають, що треба зробити і як себе убезпечити від там можливого захворювання. Тому насправді, можливо, лікарня в даний момент є чи лікарі ще найбільш таким безпечним місцем, да, де люди ну дійсно можуть розуміти, що ось тут це небезпечно, отут безпечно, а тут порівняно безпечно. Ну так, крім того, що допомога вона ж складається не тільки з якоїсь там конкретної дії, а ще й не нашкодити ні собі, ні іншим. Щодо 21-ї лікарні, яка там зараз ситуація, що там відбувається, наскільки захищені лікарі і ну яка там обстановка? Ну, на сьогоднішній момент наразі лікарі мають засоби захисту особисті. Ми зараз з волонтерської точки зору, з волонтерських дій закінчили переобладнання третього відділення, воно планується приймальним. Побудували тамбури плівкові, поставили бойлери, змінили сантехніку, ту, що можна було зробити, змінити. Звісно, такий трошки когнітивний дисонанс, коли ти робиш на цю стінку, що от-от впаде, та, скажімо так, якісь нові там речі, але зараз ну, не на часі саме зараз робити капітальні там вкладення і ремонти. Да, тобто приступили, закінчили вчора буквально, закінчили на основному корпусі 5-й поверх, так само тамбура, обладнані тамбурами, сантехніки, унітазів, ламп кварцевих. Сьогодні мають закінчити 4-й поверх. Тобто, власне кажучи, у нас по 21-й лікарні, наскільки це можна там вважати, ну, плюс-мінус ми задали напрямок, ми зробили те, що ми можемо зробити. Вчора ще прийняли рішення, що окей, треба також допомогти. Від цього ми нікуди не втечемо. Там приміщення моргу, треба встановити душ, треба встановити кварцеві лампи, треба допомогти з вентиляцією. Знову таки, наголошую, кошти для придбання того чи іншого устаткування, як правило, ми отримуємо все-таки від департаменту охорони здоров'я. Так, дійсно, бувають такі якісь речі, де не встигнеш за фумлентою, чи куском проводу, чи ще чимось. Да? Це дійсно ми по місцю. Да? Там людей ми шукаємо і сьогодні, завтра готові давати роботу тим, хто вміє працювати руками, да? Там, і кому ми надамо робоче місце. Я зрозуміла, дякую. Пані Юля, скільки людей в цьому волонтерському пункті наразі? От скільки ваших колег-волонтерів там знаходиться? Ну, безпосередньо в штабі знаходиться постійно три особи, це які... Ви?
Ні. Сашко завжди десь там по лікарнях метається. Ми з Максом на телефонах координуємо, тому що в мене ще є основна робота, да, ми намагаємося все поєднувати. Макс вже в нас став. Звільнився і став повноцінним координатором, да, штабу. А там знаходяться наші хлопці, які з КП «Патріоту». Вони знаходяться там постійно, зранку до вечора вони приймають дзвінки, вони приймають людей, які приносять якусь допомогу, обробляють дзвінки, вносять їх в базу. Ну, тобто йде така, знаєте, монотонна, нормальна робота. І що хочу сказати, що ті, хто хочуть надати допомогу, ми закликаємо питати нас, де що купити, якщо ви хочете купити, тому що, на жаль, це не 14-й рік, коли нам все давали зі знижками, доброї якості. Сьогодні ми стикнулися з тим, що дуже багато шахраїв, дуже багато підробок, багато підприємств перепрофілювалися. Да, і почали шити маски медичні, одноразові, але вони не підходять для медиків, вони не втримують там вологу і пропускають повітря. Тому ми маємо контакти, хто має таку продукцію, але ми не можемо закупити це за бюджет, тому що немає відповідних сертифікатів. І це ще одна проблема. Ми можемо, ми знаємо, де купити, але треба просто фінансова допомога, саме волонтерська допомога, щоб швидше закривати ці списки саме по особистих захистах лікарів, які в нас є наразі. Тому що 21-го більш-менш ми зараз забезпечуємо, але є 8-ма лікарня, яка повністю зараз потребує від початку до кінця повного обладнання і захисту. Тобто у нас в місті дві лікарні, та, які приймають, ну, ще й Мечникова, 21-ша, 8-ма і ще по висновках комісії ТБЧС 16-та лікарня буде приймати. Поки що я зрозумію, що 8-ма от у нас взагалі з нуля потребує всього. Всього-всього. Ну, там ще і крім того, вона зараз стоїть пуста, її визначили як лікарню, яка буде приймати. Відповідно, там потрібно все, починаючи від меблів, але саме головне, що там потрібні люди. Да? Тобто зараз вони будуть формувати штат фактично там з нуля. Тому медсестри, санітарки, лікарі, ну, там має бути насичення цими фахівцями. Тому хто має відношення, да, там, чи має певний факт, зараз будуть приймати залюбки. На сьогоднішній день які найнеобхідніші існують потреби, що потрібно для вашого волонтерського цього штабу? Які найгарячіші такі потреби? Можливо, нас побачать і... Люди. Люди. Люди, руки. Тому що те, що специфічне медичне, да, то ми вже казали. Да, ну, є списки, ми на фейсбуках викидаємо. Це і біозахисні комбінезони, і щити для обличчя, і халати захисні, і бахіли, шапочки, дезінфектори. Що там ще було? Все підряд. Перчатки. Ну, тобто все, що потрібно для індивідуального захисту лікаря. Ми ж бачимо і по телебаченню, да, як там в Італії, в Іспанії, в Ізраїлі, як вони захищені. Ну, тобто в нас цього ніколи не було і тому треба з чогось починати. Ну, то більше ці речі, які потребують постійного оновлення, це не може бути одна маска. Ну, це одноразові, да, речі, які... Так. Тут насправді ми ж знов-таки, ми розуміємо, що там пересічні громадяни, вони не можуть закупити захисні там костюми певної якості з сертифікатами, з усім. Але ми закликаємо підприємців долучатися. В нас є списки, якщо є можливість закрити ці списки, тобто ви купуєте, ми грошей не торкаємося. Або в нас знов-таки є партнерський фонд, який може прийняти благодійну допомогу і закупити це все офіційно. Ось. Але насправді люди просять, а чим допомогти? Да? Ну, раніше, я ж кажу, в 2014-2015 році, да, приїжджають в пункт, знайдеш собі роботу. Зараз ми намагаємося людей втримати, бо нам не треба натовпу в пункті, бо з точки зору безпеки знов-таки. Ось, то вже в нас так, як різнороби за викликом, да? Треба там щось розгрузити, перегрузити, то викликаємо. Також направляємо людей, які можуть допомогти нашим територіальним центрам соцзахисту, бо знов-таки багато кожного дня, там, через день,
там 12, 15, 20 тонн розгружають, перегружають, сортують, розвозять по пенсіонерах, по людям, які потребують соціального захисту. Це тут якісь теж, продукти, да? Так, це продуктові набори, знов таки, це не наша специфіка, але людей, які готові там долучитися, ми теж туди направляємо, бо треба підтримка, бо робітники територіальних центрів соціального захисту, це переважно літні люди також, і вони не можуть фізично там 20 пакетів рознести там по своїх підлеглих, так би мовити, підопічних. Тобто треба там навіть фізична допомога просто. Нам допомагають і Національний корпус, і Українська добровольча армія, і ветерани, да, різних. Там, ну, все це досить цікаво спостерігати, коли вони співпрацюють, але тим не менше, ну, молодці хлопці, бо треба підніматися, треба разом це робити, бо це загроза спільна, і ми маємо спільно це вирішувати. Ну, чимось зараз нагадує, дійсно, 2014 рік, коли всі стали перед цією загрозою, тільки єдине, що тоді не всі цього це зрозуміли. А хто ще у вас в партнерах, хто ще вас підтримує? Є такі, там, не знаю, якісь компанії, організації, там, благодійні фонди, можливо? Ну, дивись, ми почали, коли запускали штаб, вже є платформа на базі фонду КІДО, яка теж займається забезпеченням лікарів, і саме вони мають і картковий рахунок для фізичних осіб, які хочуть допомогти саме грошима, вони просто вказують призначення платежу, що на захист лікарів. Або якщо це юридична особа, є реквізити благодійного фонду, і вони можуть теж спокійно перерахувати кошти, і вже благодійний фонд буде закупати те, що потрібно, знову ж таки, по тим самим спискам, що є в нас. Тобто ми ділимося з ними інформацією, ми співпрацюємо, ми координуємо. Кожного дня в нас є координація на телефоні, що вони зробили, що ми зробили, де ми що знайшли, де вони знайшли. Ну, в принципі, ось так. У нас є знову такі, ну, чи окрім цієї там системної, скажімо так, роботи, є знов таки, можуть допомогти медикам певним чином. Да? В нас є ресторани, які годують медиків. Є там ресторан Soho, є ресторан First Wave, які постійно годують. І, ну, дійсно дякуємо. Навіть волонтерів, які сидять в волонтерському центрі, привозять зараз комплексні обіди. Ну, це підтримка. Ну, звісно, безкоштовно. Також нас запропонували зараз один з дистриб'юторів Мастил, кажуть, давайте ми для приватних автомобілів медиків, які їздять на роботу, змушені зараз їздити своїм приватним транспортом, будемо безкоштовно міняти Мастил. Да. Ну, це ті речі, які, ну, тобто, ми бачимо, що люди готові допомагати, да, тим, чим вони в змозі допомогти за своєю специфікою. Але якщо є можливість там щось купити більш-менш, яким коштує гроші, да, ну, ми тільки раді будемо надати списки і закрити ці питання. Дякую. Ще раз озвучте, будь ласка, де вас знайти, як вас знайти в соцмережах, щоб люди не бігали по місту і, можливо, запропонувати вам допомогу, там, не знаю, якимось обладнанням чи ще чимось. Знаходиться штаб на Староказацькій, 58, якщо зайти в центральний вхід, то на цокольному поверсі можна нас знайти, там є наліпки, стрілочки, тобто можна знайти. Вся інформація щодо, це на сторінці у Фейсбуці, ми називаємося Дніпровський штаб волонтерів, там є інформація, посилання на телеграм-канал, на сторінку веб-сайт, телефони, два телефони штабу, які постійно включені і на них відповідають наші хлопці та дівчата, в принципі, і, ну, і наші особисті сторінці є на Фейсбуці, теж можна писати в лічку, якщо що, якщо не знаєте телефонів. Простіше в інтернеті знайти, тому що якщо воно на місці. Там навіть вчора мер написав пост, то там є контакти. Так, мер вже написав. Всі знають, як звуть нашого мера, тобто знайдуть його сторінку на Фейсбуці. Якщо не загубляться десь в коментарях якихось. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли, дякую за те, що ви робите. Шановні телеглядачі, якщо вам хочеться допомогти боротися з цим вірусом, який прийшов до нас і який панує зараз в світі, приєднуйтесь до штабу волонтерів і допомагайте. Але сидіть вдома, краще робити це дистанційно.
все ж таки дотримуйтеся порад медиків і бережіть своє здоров'я та бережіть здоров'я інших. Консолідуйтеся, тримайтеся в одному кулаці, і ми переможемо все. Ми вистоїмо однозначно. Адже в нас є люди, які збираються, які стають волонтерами в будь-який час, хоч в 2014-му, коли почалася війна, хоч зараз, коли панує вірус. Тому будьте здоровими, залишайтеся вдома і допомагайте по можливості. Дякую за увагу. До побачення.